Сьогодні я зачитую з Івану одну із найвідоміших історій, які розкрив Христос. Історія, яка дає відповідь, що таке любов. Ніж Ісусом Христом і ну, законником це було словом того часу людина, яка вивчала професійно вивчала. Слава Боже, його тлумачила виникла розмова. Виникла розмова більше по ініціативі цього слова, який хотів не стільки, е, почути відповіді, а більше, щоб якось е, просто поговорити і, можливо, якось мати зачіпку, щоб казати, що Христос можливо е, не такий гарний богослов, як він. Це Богослов запитує Ісуса Христа, що йому Богослову, треба робити, щоб він знав, що мав певність, що він буде мати вічне життя, життя у Бога. І Ісус Христос каже, ну ти з Богослов, як ти згідно Слово Божого, як Ти би відповів. І той дає чітку і правильну відповідь. І це показує, що Він знав відповідь на питання. Він не потребував знання. Він відповідає, ну, закон говорить, що я повинен любити Бога та всім серцем повністю, ну і любити свого ближнього. Ісус говорить, ну ти все знаєш, ти правильно сказав, правильно сказав. Роби так, роби так як і ти сказав, і ти будеш мати вічне життя, і будеш певний. Ну і тоді цей Богослов Ніби бажаючи себе виправдати. Говорить, ну, а хто ж мій ближній? ближній? Я повинен любити ближнього, а хто мій ближній? Невже всі люди в місті, які тут живуть, всі мої ближні, я маю всіх їх, їх любити? І ось на це запитання, хто мій ближній? Кого я маю любити, Ісус дає оцю, як відповідь історію про, ну, її зазвичай називаємо. Історія чи притча про милосердного самарянина. Я її зачитаю, але коли буду зачитувати, озвучу деяких героїв з сучасними назвами. На людину, яка буде в біді, там в його житті чи повз нього придуть три особи. То буде священник, буде Левит того часу, буде Самарії. Так я ось заміню їх, щоб ми відчули. Емоції цієї історії. От Якби Ісус Христос розказував би цю історію зараз в нас в Зібрані, там о, ці люди були б замінені на, на сучасників. Якби в нашій церкві не розповідав, думаю, Він би назвав би першого героя пастором, другого героя назвав би проповідником, там, чи дяконом, чи спілком прославлення проповідником, а третього героя. Я скажу, як бого він назвав. почуєте. <рив> щоб відчути ці емоції? З віша 30-го. У відповідь Ісус промовив: один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і потрапив до нього розбійників, які його пограбували, і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Випадково тією дорогою проходив один пастор і побачивши його, обминув. Mm. Так само і проповідник прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь віруючий Московського патріархату, проходячи підійшов до нього. І побачивши, змилосердився. Він підійшов, перевізав йому рани, поливши на них олії та вина, посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два одинарії, дав власникові гостиниці та сказав: Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повертатимуся. Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім? Тому, який попався розбійникам, він відповів того, хто змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус, і де й ти чини так сам? Ось ще було слово, коли Ісус запитує, Кого ти вважаєш ближнім, навіть не хотів назвати його, Хто він є. Бо ось ця особа тут самарієць, були їм ну, не, ну, не то, що неприйнятне, а не огим. Той, хто казав милість. Священник йшов тією же дорогою. це була дорога між Єрусалимом і Єрихоном. Єрихон — то було потужне торгове місто. Був гарний ринок, де був гарний бізнес, магазини сучасні на той час. Хорошо можна було купити, продати. І людина, яка попала розбійником, йшла з Єрусалиму, йшла в Єрихон. Можливо, йшла саме тоді, по якимось справам бізнесу, щось купувати. Можливо, при ньому були великі гроші, чи, можливо, якийсь товар, який мав там продати. І розбійники, які там читували. Вичислили, що це чоловік йде непустий, зрошимо, і його погрубували, обибрали, побили, відлишили напівживого лежати там десь при дорозі. Через який час цією самою дорогою йде священник. Тут використовується слово проходив один священник». буквально перевести спускався тою дорогою священник. Це говорить про те, що він йшов з Єрусалиму в Єрихон, не навпаки. Бо дорога з Єрусалимум Єрусалим був на горах, а Єрихон — в низині. І от Сходити, це означало, що він йшов з Єрусалиму в Єрихон. До речі, якщо і той самий е, чоловік, який попався тим розбійником, і, е, священник вертався, можливо, служби, Бо сам в Єрусалимі був храм. І думаю, що він, напевно, сам переживав своєю сім'єю в Єрихоні і вертався після служби. Тоді священники служили в храмі не так, як у нас зараз, вони заступали на чергування. Як правило, там було чергування не так, не так часто, але, але тривали. Думаю, що попадало десь так тиждень чергування, і всього на двічі в рік було тиждень чергування. Було 24 череди цих і міняли священників. Можливо, він тиждень прибув в храмі. Ну, там і ночували. І день працювали, тиждень прибув в храмі. І після тижня чергування він вертається додому. Він поспішає, він зморений, він хоче бачити сім'ю, діточок. Е, в нього були такі важні справи у храмі. І проходить і бачить якийсь там побитий чоловік. Ну, що я зараз буду бруднитися? Хтось інший, напевно, поможе. Хтось інший поможе. Можливо, він сказав, я за нього помолюсь. Я не знаю, що він сказав. Він пішов. Собі. Через якийсь час дійсно хтось інший йде. Його, Один із його помічників, де Левит. Можливо, Левит також йшов в служіння, не знаю. Він теж йде той дорогою. І Левит не знав, що перед цим приходив священник, але він поступив точно так же саме. Точно так же саме. Побачив, подивився, що людина помирає і пішов далі. Пішов далі. Е, Про минуле. Про минуле. Вони йому нічого не зробили пагану. От ті люди, які його побили, то ну, явні бандити, да, То явні бандити, явні грішни. Вони прийшли, пограбували, побили то грішник. А чи був священник і Левить грішники згідно цієї історії? Думаю, що так. Тому що е, в чому було питання? Хто мій ближній, в чому було питання? А як мені бути впевненим, що я маю вічне життя? А в в тому ідеї люби. Вони не йшли і не любили. Тому ці два чоловіка, релігійні і набожні, йшли дорогою, яка не йшла дорогою до вічності? Бо цією дорогою вони не проявляли життєвою любов. Іде треті. Самарійці, чи Самаряни, як ми звикли говорити, вони жили поряд з Ізраїлем, порад, так, посередині, посередині території Ізраїля, але мали дещо інші точки вірування, ну, прикручені, От в них було Слава Боже, але були якісь свої традиції, які були приключені Славом Божим, і ну, щось було схоже, хто їх так порівняв. І євреї, і євреї, які віряли щиро, і правильно їх, до них сталося з презирством. слово Боже, прикручувалися, ідею не мішали, і все що угодно. І навіть з ними не привітались, бо й не поздоровались. Але ці Самаріць не приминув. Не просто не переминув. Ну, Якщо у тих були якісь справи, я впевнений, що і в це були справи. Ну, він ж не просто так, що між містами. Якби це він в місті, може він просто більше погуляти. А це між одним містом, між другим містом, велика дистанція. він там йде. В нього теж якісь плани, в нього теж якісь справи, які спонукали його в цю дорогу. Але він, коли побачив побитого чоловіка, зрозумів, що його справи можна відкласти і треба відкласти тоді, коли є людина в більшій біді і в більшій потребі. Він робить максимально, як ми міг зробити, щоб йому допомогти. Там він наказує йому першу допомогу, тими. Засобами, які були під рукою в нього. прив'язує, одягає його, ставить на свою худобину на ослика. І Щоб там не залишити, на холодну ніч везе його, везе його до, до готелю, там дбає, дає кошти два динарії Це по тим цінам, це великі гроші він дає йому, щоб. Ну, щоб той власник міг подбати його якнайкраще. І говорить, якщо ти ще більше подбаєш, я тобі ще додам, коли буду вертатися. Сказано, що саморієць, побачивши, змилосердився. А про тих не сказано, що змилосердилися. Вони просто побачили і обминули. Якщо змилосердився, то ти не обминеш. Слово це змилосердився в Єванглії зустрічається винятково тільки до реакції Ісуса Христа, коли Він бачив потреби людей і завжди на ці потреби відповідав своїм милосердям і своїм чудесам. І в деяких випадках це слово зустрічається, коли Христос розповідає притчачій історії, вичаючи нас, як нам треба вести себе. Тобто милосердя Христа це не просто емоції, ну, я, ми, там, просто жалко вас, але в мене нема часу, я піду далі. Це завжди були емоції, які впливали на життя і проявляли справи. Не виникало питання, чому він завіз його в готель, а не в лікарню. А знаєте що? Тоді, коли жив Христос, не було лікарень. Ну, стаціонарів не було. Лікарень, де могли люди лежати. Були приватні лікарі, які приходили на дом, консультували, назначали лікарство, але лікарень, де, можна, де людина лежала б і з нею дивилася, не було тоді. І тому він відводить його в готель, оплачує всі потреби і услуги. А знаєте, коли появились перші лікарні, такі, які зараз досить такі, у нас розповсюджені, перші лікарні появились тоді. Коли церква, християни, отримали якби законний статус, коли їх перестали гнати і сказали, що дійсно ми даємо право існувати, ви не є чимось таким забороненим. Це було 4 століття нашої ради. Ну, пішло приблизно 300 років після Ісуса Христа, коли церкву признали, що це законна і добра релігія, яка має право існувати. І коли їх признали, церкви почали будувати. Віруючи ну, почали будувати церкви, і при церквах почали будувати лікарні. Ну, не при всіх звісно, церквах, але при багатьох, особливо при крупних, будувати лікарні, церковні лікарні, церковні лікарні, де, як церква е, оплачувала чи як, нанімала лікарів, і людей лікували. У першій лікарні створили християни на землі. І потім, коли держава зрозуміла, наскільки це важливо, Держава, якби, почала робити це саме. Зараз ми не будуємо церковні лікарні, тому що ну, держава це робить. І слава Богу, що ну, ми, їх ми їх навчили. Не ми, а християни, які розуміли, що таке милосердя, які розуміли, що Христос не приходив повз чужу біду. І, і е, більша частина служіння Христа на землі це було прояв е, милосердя лікування і стілення над хворими. Деколи розповідаю, як ми зараз з нашим Вінницьким християнським медцентром, це, як це волонтерами їдемо переважно в поїздки на території, які були недавно звільнені, чи поблизу, поблизу військових дій. І там проявляємо якусь там от, це милосердя, лікування. Чому ми їдемо туди? Тому що там більша потреба. Там е, частина тих лікарів, які переживали, виїхала. І люди, люди, Не всі люди можуть отримати медичну допомогу на тих місцях, а ті, хто живуть в селах, ще важче, тому що, наприклад, якщо їхати в Херсонську, області, то, ну, да, в Херсоні є і лікарні, і лікарня. Набагато зменшений штат і набагато менше спеціалістів. Те, коли найкращі спеціалісти, спеціалісти виїхали, ну, там є лікарні. Але частина людей з сіл боїться їхати в Херсон в лікарні, тому що Херсон постійно бідомо підсував. І люди майже ну, потребується, потребують якогось догляду, консультації, медикаментів, того ми туди їдемо частіше. І знаєте, коли ми туди приїжджаємо і приймаємо людей, то перші приїхали там в село чи перші познайомилися там з християнами. Але коли ми їх приймаємо, ми робимо якісь добрі справи, то зразу відчуваємо, як нас цінують, як нас люблять, що ми для них стали ближніми. Що ми вже їм ближні, тому що ми їм послужили. І Ісус про це говорить, що е, не питай, хто твій ближній, а стань стане ближнім. Е, тобто людина, яка потребує твоєї допомоги, допоможи і будь їй ближній. Кожен, хто е, в тому житті трапиться і він потребує твоєї допомоги, ти повинен цю допомогу надати, приявити і бути ближній. Чому я так дозволив собі замінити на, от, сучасними термінами саме в, в місця? Ну, таке не може бути, що пастор так, чи проповідник Таке не може бути. Ну, знаєте, буває по різному буває житті -різному. <кхух> І Якщо ми будемо щирими, то ми можемо побачити і себе в цій історії. В історії ось цих набужних релігійних людей. Але які деколи проходять повз людини, якій б ми могли допомогти? людині, яка потребувала б в нас? На цій тижні, здається, в середу я спілкувався по телефону з однією знайомою мені сім'єю? Вони проживають в великому місті в нас, на Україні. І ця Це... сім'я робить багато. Багато чому служіння е, добрих справ робить ради Бога, Ради Христа. І одне служіння, яке вони роблять, одне служіння своєї церкви, вони роблять, вони е, організовують і обіди для нужденних людей. І, в принципі, все роблять вони. вони там. У них є група добровольців, вони самі знаходять гроші на ці обіди. Церква єдине, що представляє приміщення. Там приходить 50-60 чоловік, яких вони кормлять. Це різні люди. І безхарченки не тільки. Є просто якісь переселенці, які, можливо, не зовсім мають можливості собі мати якусь гарячу їжу. І просто якісь люди бідні, які хочуть смачно поїсти. Проста їда, гаряча їда, як в встиловують. Вони їх кормлять, і під час, коли кормлять, то якісь мають великі духовні Там, чи слово болі коротко прочитаю, чи можливо якісь будуть запитання. Під час цієї бесіди мають якісь можливість підняти якісь духовні питання для них. Uh, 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 я питаю, як ваше служіння? Uh, uh, Мені відповідають, ну, ось, недавно ми, uh, uh, на нас були скарги в церкві пастору. Пастор нам сказав, ну якось, щоб це служіння продовжувалося, треба, щоб ви виступили в церкві, сказали про важливість цього служіння. Ну, щоб, ну, мені скаржеться, щоб... А на що скажеться? Ну, скажеться, тому що ну, різні рідки бувають. В, туалет... в туалеті пропала там туалет був... папір. Чи... Після того, як тобто, не було в тому приміщенні, там є неприємний запах, бо там були ці люди. Комусь вірую, це деколи не подобається. Ну, це ж така велика втрата, ту, туалетний папір правиться. Що, це ж не, не мала сумно, напевно. <смі> да, і скаржиться. Він не мусили в церкві відповідати, говорити, там, ось, що це важливо, і, щоб це служіння ну, не нарікалося, бо пасторі не срадженесь. Ісус говорить цьому. Вижне, цим закінчується їхня розмова. Остання, остання фраза: Іди і ти чини такса. «Іди, і тини такса. Фактично Ісус Христос бажає достукатися до Його серця, до серця людини, яка прийшла до Ісуса Христа з якимось таким не зовсім, можливо, ширими, е, щирим пошуком. Але Господь бажає йому відкритися. І дати йому зрозуміти, що він потребує. Він потребує відчути себе грішником, який потребує Божої благодаті і, і мати силу від Бога любити цю благодаті всіх ближніх. Не руховати себе вищим за когось. А любити ближнього, бо цей ближній такий самий же, створений Богом, як і він. Наро. Скажу ще одне, що в нас повинно спонукати. Любити ближнього, того, який можливо десь там валяється, а ми гарно йдемо в білій сорочці, да? чи приїжджаємо на добрій машині. Тому що в цій історії варто побачити себе на місці цього побитого злочинцями розбійника. Тому що от, ми були ось такими, як, як співала група «Останні пісні нашої молодь, ми безсилі, безпорадні. от Ми такі були побиті гріхом. І так би померли від цього гріха, якби Христос не проявив до нас милосердя. Так, бо в наше життя проходили люди, релігійні люди. Набожні люди, але вони нам нічим не зарадили. Нічим. А зарадив той, кого самі ці релігійні люди, релігійні вожді де, ну, знехтували якогось недостойного як самарянина. До речі, Христа таки навіть не звали, так ти самарянин, ти самарієць. Вони його знехтували, а він був той, хто не пройшов повз нашого убитого життя. І не тільки наші рани прив'язав. Нас омив, нас простив, а Він нас привів в церкву, як тут в той гості осінь. Ось тут будь, тут твоє лікування продовжиться до повного одужання, коли я не переду за тобою, що ти був з мини на небесах. А тому це історія і про нас, і про милосердя Христа до особисто до нас. І якщо Він нас знайшов і не приминув і підняв, то ми не маємо права. Примінити того, кого, можливо, гріх побив, чи кинув під ноги чи розбив його життя. Це історія про те, що гріхом не тільки є злі вчинки, як, наприклад, розбійники побили його. Гріхом не тільки є те, що якийсь там агресор на нас напав і нас воює, вбивають, нищать, грабять. Да, це гріх, але гріхом також є. Нічого не зробити в таких справах, промовчати, що просто деякі горять християни, які живуть в тій країні, ну, ми, ми, ми не підтримуємо його, насилля, ну, але не роблять щось добре. Вони мовчать і не осуджують це зло. Верхом є і бездіяльність. Не привити любов. Якщо ми Якщо ми віримо, що Христос дає нам вічне життя, і це таке є, то це повинно проявитися в тому, що ми, які йдемо в вічне життя, по дорозі вічного життя, проявляємо любов, Божу любов, яку нам дав Господь для тих, хто її потребує. Амінь. Думаюся.